Всім привіт! Сьогодні 2 квітня і сьогодні 10-й день, як я граю для вас одну коротеньку мелодію кожного дня. І якщо ви хочете продовження, будь ласка, пишіть ваші коментарі в соціальних мережах. А сьогодні казка з мого першого альбому. Україна переможе, все буде з Богом, все буде Україна. Щиро ваш, Євген Хмара.